У нас сьогодні в гостях в X-парку були Титанові. І вони зараз тут пробують наші водні види спорту. Тобто хлопці попробували. У багатьох відразу вийшло. Ну і саме головне, що вони закохалися в наші водні види спорту, вейкбординг, вейксерфінг. Це була просто вибух емоцій, які неможливо передати словами. Це треба бачити і навіть на майбутнє. Багато хто з них визначився для себе, що для них вейкбординг і вейксерфінг може стати і дозвіллям, і активним відпочинком, а також тим спортом, яким вони будуть займатися і навіть участвують в змаганнях. Так що Титанові і X-Park Forever разом вперед до перемоги. Слава Україні! Спершу ми покаталися на каяку, дуже сподобалося. Каталися ми вдвох, потім на вейкборду покаталися. Там взагалі емоції. Я вперше катався на вейкборду. Дуже сподобалось, емоції перевершили просто мене. І планую в подальшому тренуватися. На вейку не відразу вийшло приїхати. Десь з третього заїзду я вже міг самостійно заходити в поворот і самостійно рушати. І в наступному році, планую, якщо буде така можливість, спробувати вейкборд. Слава Україні! Героям слава!